Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга. Дивіться просто зараз. Бути або ні. Міністерство охорони здоров'я поки не розглядає варіанту скасування маскового режиму для вакцинованих від коронавірусу українців. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню розповів головний санітарний лікар України Ігор Кузін. За його словами, це питання стане на часі, коли щепляться більшість українців. Тоді, відзначив головний санлікар, жодна людина, яка знімає маску у громадському місці, не матиме ризику передати інфекцію. На запитання про те, чи проведуть українці осінь і зиму в масках, Кузін відповів ствердно, каже, тут є ще один плюс. Восени країну не оминуть гострі респіраторні вірусні інфекції та грип, тому маска захищатиме не тільки від корони. Обмеження стають більш жорсткими. Кіпр посилює правила в'їзду для невакцинованих українців. Цього тижня туристи без щеплення обов'язково повинні мати негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години, а також після прильоту пройти повторний ПЛР-тест. І ще 3 години до отримання результату мандрівники залишатимуться на самоізоляції. Візитери, які мають сертифікат міжнародного зразка, можуть подорожувати без додаткових тестів. Проте, як повідомляє українське МЗС, поки вакцина Covishield не дозволяє подорожувати на Кіпр без ПЛР-тесту. Переглянути список визнаних препаратів та додаткову інформацію про в'їзд на Кіпр можна на сайті відомства. Дітей також вакцинуватимуть. Міністерство охорони здоров'я Ізраїлю дозволило щепити від ковід громадян від 5 до 11 років із серйозними захворюваннями, у яких найвищий ризик ускладнень через недугу. Рішення про імунізацію прийматиме сімейний лікар, а згодом погоджуватиме міністерство. Як пише видання The Times of Israel, така політика міністерства – мінімізувати кількість дозволів та видавати їх лише тим, хто дійсно потребує щеплення. Зокрема, у пріоритеті МОЗ пацієнти, які мають ожиріння, важкі хронічні захворювання легенів, порушення нервового розвитку, серцеву недостатність та важкі автоімунні хвороби. Дітям вводитимуть вакцину виробника Pfizer-BioNTech, однак втричі зменшену дозу. Зазначимо, Ізраїль вже вакцинує дітей від 12 до 15 років через зростання кількості випадків коронавірусу штаму Дельта, який швидко шириться країною. Будівництво аеродрому у Дніпрі призупинили, а угоду на будівництво анулювали. Держпідприємство фінансування інфраструктурних проєктів розірвало договір з попереднім підрядником і оголосило новий конкурс. Про що свідчать дані на сайті електронних закупівель «Прозоро». Там оголосили новий тендер на спорудження міжнародного аеропорту Дніпропетровськ. І тепер знову шукають підрядника. Він має побудувати понад 3 кілометри злітно-посадкової смуги, доріжки для зльоту повітряних суден і перон. На проєкт з держбюджету планують витратити більш як 5 мільярдів гривень. Нагадаємо, у Литовища вже був генеральний підрядник, якого обрали в січні 2021 року. Однак на початковому етапі будівництво заморозив Антимонопольний комітет України. За 2 останні роки в Кам'янському реконструювали та осучаснили понад 2 десятки парків та скверів, розпочали з загальноміських зон відпочинку і дозвілля. Потім будівельні та ремонтні роботи стартували і в спальних районах. Нині ж сучасний сквер будують в південному районі Кам'янського на соцмісті. Подробиці дивіться далі. Зараз сквер в одному зі спальних районів Кам'янського соцмісті не впізнати, радіють місцеві. Кажуть, у них на житловому масиві не надто багато місць, де можна проводити час із дітьми. Якщо буде місце відпочинку, дуже добре. Більше ні. Це красота, звісно. Як воно буде далі, ну взагалі дух фонтан, говорять, буде, так? Буде отлично. Крок за кроком територію поблизу житлових будинків поруч з вулицею Ухтомського перетворили на затишне місце для прогулянок. Зараз тут укладають тротуарну плитку, монтують сучасне освітлення та капітально ремонтують дорогу навколо парку. Не забули й про лави та великий дитячий майданчик. Сквер відкриють вже восени. Хочу гуляти ночі, треба, щоб построїти для діток, щоб були горки, було де гуляти.
перехреститься, там буде площадка рядом. Оновили й улюблену зону відпочинку мешканців Лівого берегу. Єдиний парк на цьому житловому масиві не ремонтували вже понад 30 років. Тож чиновники обіцяють перетворити його на сучасний осередок дозвілля. Реконструкцію нашого лівобережного парку в цьому році ми його розширяємо більше, ніж в 3 рази. Там зараз повним ходом також ведуться роботи. Лівобережний парк ми також плануємо відкрити в дню міста в середині сентября цього року. Наразі роботи з благоустрою парків та скверів у Кам'янському тривають. Мета – створити якомога більше цікавих місць для відпочинку городян та гостей міста, як в центрі, так і у віддалених районах. Анна Шостак, Ігор Василенко, ПНЮС, телеканал «Відкритий». Шведська стінка, гімнастичні бруси, перекладини, лава для динамічних вправ. У центрі Ларіонова відкрили другий активний парк в Дніпропетровській області. На локації можна проводити руханки, майстер-класи та заняття з фітнесу. Все устаткування на майданчику має QR-коди. І за допомогою смартфону можна переглянути відеоуроки з вправами різного рівня складності. Тренери – зірки українського спорту та чемпіони. Нагадаємо, активні парки локації «Здорової України» – це соціальний проєкт, мета якого – зробити спорт доступним для всіх. Перший в області активний парк з'явився у Кривому Розі, а на черзі – відкриття локацій в Апостоловому, Підгородному та Синельниковому. Для боксу дуже потрібно мати гарні мишці, тому можна з легкістю на нових турніках віджиматися та робити, як наші хлопці, різні трюки. Я рада, тому що діти будуть менше сидіти в телефонах, будуть виходити на вулицю, гуляти, тренуватися, спортом займатися. Ця програма дає можливість займатися активними спортивними справами саме у себе вдома, на спортивних майданчиках. І гарно, що і маленькі мешканці області, так і найдоросліші мешканці мають можливість займатися своїм здоров'ям, не відходячи далеко від свого дому. Ми чекаємо на відкриття 86 локацій по всій Дніпропетровській області. Декілька фотографій замість тисячі слів. У Дніпрі у музеї АТО відкрилася чергова фотовиставка. Цього разу на знімках українські батьки, чиї сини зникли безвісти або перебувають у полоні. Організатори кажуть, виставка – то наче крик душі. У такий спосіб вони хочуть привернути увагу влади до проблем. Світлини вже бачили за кордоном. В Україні фотовиставка побувала у Сєвєродонецьку та Слов'янську. Наразі дісталася Дніпра. Роздивлялася світлини і наша Лада Донець. Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо. З 2014-го й до нині чекає сина Тетяна Золотаренко. Після Іловайського котла зв'язок з ним обірвався. Згодом з російських ЗМІ мати дізналася, що син живий. Наразі в полоні. Може, люди, які там, ну, може, на ту сторону їздять, може якийсь контакт, там, може, десь хтось побачить по фотографії, може, хтось якусь інформацію нам надасть. Оце ми надіємося, ну, за допомогою виставок оцих, ми надіємося, що, може, десь якийсь зв'язок з'явиться з ним, з хлопцями. У Наталії Гордійчук син зник безвісти. Криком душі став вірш, який написала від імені онука. Максим чекає на тата з війни з 2019-го. Ми віримо, ти скоро будеш вдома, повернешся на радість нам усім, обнімешся і, ставши на порозі, промовиш, як же ти підріс, Максим. Світлини українських бійців, які зникли безвісти або опинилися в полоні, на фотовиставці. Зі світлин споглядають родичі воїнів. Їхні очі сповнені надії. Ініціювало виставку громадське об'єднання «Берегиня». Наша виставка – це саме присвята суспільству, щоб вони бачили, підтримували і допомагали родинам, які живуть поряд, які знаходяться поряд з ними, і сини яких знаходяться в полоні. На сьогоднішній день у нас більше тисячі людей безвісти зниклих за особливих обставин. Це 800 цивільних осіб і більше 300 осіб військових. Дніпро – третє місто в Україні, де експонується виставка. Переглянути її можна протягом місяця. Потім вона рушить до столиці. Організатори планують її облаштувати у стінах Верховної Ради 30 серпня – до Всесвітнього дня зниклих безвісти. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
І до олімпійських новин. У нас плюс одна. Плавець Михайло Романчук приніс 4-ту нагороду у скарбничку української збірної на Олімпіаді 2020. Спортсмен здобув бронзу у фінальному запливі на дистанції 800 метрів вільним стилем. У кваліфікації наш спортсмен показав найкращий час, встановивши олімпійський рекорд і отримав право плисти на центральній доріжці. Головними суперниками Романчука були німецький чемпіон світу на дистанції 1,5 кілометра, австралієць та італійський чемпіон світу на дистанції 800 метрів. На фініші українця випередили італійський та американський плавці. За словами спортсмена, він дуже сподівався покращити свій олімпійський рекорд, втім нині радіє з того, що його не перевершили. Для рівнянина це перша олімпійська медаль у кар'єрі. Він йшов до неї 18 років, причому його бронза – перша медаль України на олімпійських змаганнях з плавання за останні 17 років. А от український боксер Олександр Хижняк вийшов до чвертьфіналу Олімпіади. З рахунком 5-0 в одній восьмій фіналу спортсмен здолав господаря ігор японця Морівакі. Наступним же суперником нашого боксера стане спортсмен з Домініканської республіки. Цей бій пройде в неділю 1 серпня. Аналітики називають Олександра Хижняка головним претендентом на олімпійське золото у вазі 75 кілограмів. І на цьому в мене поки що все. Бажаю вам піднесеного настрою та нових звершень у цьому дні. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.